Пілотний проект стартував 1 вересня 2016 року. Його головне завдання – створення безпечного середовища у школі та підвищення правової обізнаності серед учнів. Шкільні поліцейські – це офіцери, які пройшли спеціальні тренінги, де отримали навички спілкування з дітьми. Шкільний поліцейський – це в першу чергу друг для дитини, друг для учня. Це особа, яка повинна постійно перебувати в навчальному закладі, реагувати на всі події, які трапляються в дитячому середовищі, спілкуватися з дітьми, доводити їм до відома, звісно, що вимоги законодавства. Програма розрахована на учнів перших 11 класів. Координаторка проекту Аліна Жигунова зазначає, шкільний поліцейський не замінює службу у справах дітей або органи ювенальної превенції. Навпаки, вони мають співпрацювати. Наразі на Миколаївщині діє лише один шкільний офіцер поліції. Треба розрізняти проєкт «Шкільний офіцер поліції» з інспекторами у зв'язку з громадськістю. Я так розуміла, що на сьогодні є колізія в цьому якась, тому що якби проєкт ще не запущений повністю і не діє так, як він повинен діяти, оскільки один шкільний офіцер поліції він повинен бути один приблизно на 5 шкіл. Тому зараз внаслідок того, що у нас не вистачає даних шкільних офіцерів поліції, і це є добровільним для адміністрації школи, тобто не обов'язково, то якби цей проект потребує ще подальшої реалізації та удосконалення. Саме тому на круглий стіл запросили представників різних державних органів – Служби у справах дітей, сектору ювенальної превенції, Управління освіти Миколаївської міськради. Учасники обговорили, чи потрібен в навчальних закладах шкільний офіцер поліції, яким він має бути та що слід замінити під час подальшої реалізації проєкту. Це повинна бути особа, яка по-особливому ставиться до дітей, знає проблеми дітей, може з ними знаходити спільну мову, може навідвертість визвати і так далі. Тобто ряд професійних якихось ознак, характеристик повинно бути присутнє цій особі. Під час обговорення регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Світлана Перебийні зазначила, цей проєкт зможе вплинути на рівень злочинності серед неповнолітніх. Дитина дуже сприймає авторитет будь-який. Коли, наприклад, до дитини прийде дільничний офіцер поліції, який шкільним поліцейським по формі, з нею поговорить так, як правильно, так не залякує її на будь-якому разі, то я думаю, що вона сприйме інформацію набагато більше і набагато ефективніше, ніж, наприклад, якогось вчителя, який буде постійно робити її зауваження. У ході круглого столу учасники дійшли висновків, що одного шкільного офіцера поліції замало для усіх шкіл Миколаївщини. Один поліцейський має відвідувати до 5 шкіл. Крім того, ініціатори проєкту планують створити інформаційні дошки у закладах за значенням інформації про шкільного правоохоронця. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.